Два, три, чотири. Розпочинаємо церемонію підняття державного прапора України. На державний прапор України! Трунку! Зброю! Честь! На плеч! Рукам! Русь! Шановні громадяни України, рік тому я розповідав про те, як кожен мій ранок починається з СМС-повідомлення від Генерального штабу України. СМС про кількість поранених та загиблих за минулу добу на передовій. Цифри бувають різними, та тільки одне повідомлення робить ранок добрим. Поранених – нуль. Загиблих – нуль. Сьогодні 29-й день поспіль у мене і усієї нашої України ранок дійсно добрий. Дорогі українці, створити країну мрії ми можемо тільки раз. Всі 25 регіонів. Всі ми команда, Dream Team з кожної області. Це наша збірна України, де немає годувальників чи дотаційних
бо кожен регіон сильний та заможний. Шановні громадяни, сьогодні тут ми відзначимо нагородами тих, хто щодня примножує нашу незалежність. Це наші лікарі, вчителі, промисловці, діячі науки, культури і спорту. І, звичайно, це наші військові та захисники. Це ми, незалежні, але все залежить тільки від нас. Зі святом вас, дорогі громадяни, з Днем Незалежності України! Слава Україні! Генеральному конструктору, генеральному директору державного підприємства Державне Київське конструкторське бюро «Луч». Присвоєно почесне звання «Заслужений лікар України» Гопко Наталії Васильівні, виконувачу обов'язків директора державної установи Чернівецький обласний лабораторний центр Міністерства охорони здоров'я України. Церемонію вручення державних нагород завершено! Шановні громадяни! У цей день з нами, на жаль, немає двох видатних постатей, двох геніїв сучасності, з якими нам всім пощастило жити в один час. Двох великих українців, які, на превеликий жаль, пішли від нас у цьому році. Це два героя України – Мирослав Михайлович Скорик та Борис Євгенович Патон. Вони удостоєні найвищих державних нагород. Вони творили нашу історію та здобували славу для України у світі. Сьогодні мною направлено до уряду відповідні листи щодо заснування двох премій за вагомий внесок у розвиток науки та наукові досягнення, державну премію імені Бориса Патона та за вагомий внесок у розвиток музичного мистецтва державну премію імені Мирослава Скорика. Давайте ніколи не забувати, нам є ким і чим пишатися. У нашої країни багато скарбів, особливо наукових. У нашої країни багата історія, особливо музична історія незалежності. Якщо душа рветься на шматки,